Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення останнього великого філософа, філософа античного періоду, засновника неоплатонізму, Плотіна. Роки життя його припадають на близько 204 чи 205 рік та 269 чи 270 до нашої, правильніше сказати, нашої ери. За силою обдарування Плотін наближується до самих великих мислителів класичного періоду давньогрецької філософії, від якої його віддаляло близько півтисячі років. Плотін – більше релігійний містик, теософ, аніж філософ або вчений. Плотін народився Ликополі, це Єгипет, молоді роки провів в Александрії. Свій день народження ніколи не святкував, але із задоволенням святкував появу на світ Сократа і Платона. Онтологія Плотіна уявляє собою вчення про рух униз від першого єдиного незреченного божественного буття через різні ланки – розум, душа, матерія. Плотін вчив, що будь-яка істота залишається собою завдяки своїй єдності з іншими. Форми єдності різноманітні, але вони керуються якимось вищим принципом єдності, котре має назву «єдине». Єдине нескінченне. Воно первинне по відношенню до всього. Єдине невиразне, і до нього не можна віднести жодне поняття. Єдине абсолютно. Воно існує окремо від усього, нічим не володіє, не має недоліків, ні в чому не має потреби. Єдине тримає саме себе. Це самопораджуюча активність блага, яке саме себе будує. Єдине і єдність. Причина всього існуючого. Єдність народжує все інше, причому не витрачаючи нічого. В Енеадах Плотіна вимальовується образ Всесвіту, який породжується єдиним. За Плотіним Всесвіт зародився таким чином. Спочатку єдине породило розум. Якщо єдина потенція кожної речі на землі, то розум, мислення, життя, космос, світ красоти та гармонії. Від розуму єдине йде до душі. Душа існує в часі. Душа є зв'язною ланкою між надпочуттєвими та чуттєвими світами. Душа безтілесна, основа всього існуючого. Вона притаманна кожному творінні на планеті, яке спроможне рости, дихати, відчувати,
вмирати і таке інше. Тіло – оболонка душі, специфічна природа душі полягає в упорядкуванні, підтримці і керуванні всіма істотами. Душа передбачає існування природи. З одного боку вона становить найнижчу, затемнену частину душі, з іншого – природа породжує матерію, яка є не що інше, як згасання Всесвіту і щось таке, що майже нічого собою не уявляє. Матерія протистоїть єдиному, як зло протистоїть добру. Але матерія має форму, яка створює саму природу. Існує заплотіним всесвітня душа. У своєму саморозвитку вона породжує тілесний та безтілесний, одухотворений та неодухотворений, з почуттями та без почуттів, розумний та нерозумний світ. Гносеологічні погляди Плотіна перетинаються з його розумінням душі. Пізнання світу, ідей для людини є досить скрутним, оскільки здійснюється розумною і нерозумною частинами душі. У повсякденному житті людина, звичайно, задовільняється такою формою чуттєвого пізнання, як думка, гадка, що займає проміжне положення між знанням та незнанням. Знання, яке душа отримує від розуму, істини. Методологічні позиції Плотіна близькі до платонівської діалектики. Саме Платону була притаманна така риса, як поділ будь-якого явища на його протилежності. Плотін, як ніхто інший, розглядає єдине в якості першооснови всього сущого. І це єдине здатне до саморозвитку. Інакше кажучи, поняття саморозвитку у Плотіна набуває статусу філософської категорії. Наприклад, світова душа об'єднує світ. Вона безтілесна і безсмертна, хоча й знаходить своє кінцеве існування саме в тілах. Світова душа є органічна єдність протилежностей, ідей, речей, форм і матерії. Проблема людини розглядається Плотіним в контексті його вчення про душу. Сутність людини – розумна душа, а тлінне тіло – таємниця для душі. Завдяки розумній душі перед людиною відкривається можливість наблизитися до світу вічних досконалих ідей. Оскільки людські душі, породжені світовою душею, то вони недоступні смерті, як доступне їй все, що безпосередньо створено розумом. Сучасна людина, помічав Плотін, повністю керується буттям. Воно нею володіє. Для сучасної людини матеріальне вище ідеального. Тіло для неї – найважливіше, ніж душа. Але тіло, говорив Плотін, джерело зла на землі. Розум, душа та воля
посідали головне місце в його житті, в житті Плотіна. Людина у своєму розвитку переноситься у глибину своєї душі і знаходить там істину всього існуючого або свого власного існування. Воля людської душі веде людину до блага, до божественного, до абсолюту. Об'єднання людської душі з єдиним Плотін називає екстазом. Все прагне до злиття з єдиним. Найбільш свідомо це прагнення виявляється у людей. Екстаз за Плотіним становить кінець очищення, яке він розглядає як засіб звільнення від тілесного, від перехідних земних інтересів і піднесення до божественного. Екстатичне занурення в божество, злиття з невимовленим першоєдиним, шлях до праведного життя без гріха та страждань. Проблеми суспільства та суспільного розвитку Плотін окремо не розглядав. Швидше за все, він поділяв погляди Платона стосовно того, що існує певна структура суспільства на чолі з мудрим правителем або філософом. Плотін намагався втілити в життя модель ідеальної держави Платона. Він просив у своїх благодійників подарувати йому землю, в якій би він міг поселитися зі своїми прихильниками, щоб створити місто і жити в ньому за законами Платона. Таке місце було створено. Воно мало назву Платонополь. Однак задум не здійснився, оскільки проти нього виступили імператорські радники, чи то із заздрості, чи із якихось інших недобрих спонукань. Аксіологічні погляди та уявлення Плотіна пов'язані з Богом. Саме у Плотіна Бог набуває статусу філософської категорії, а філософія перетворюється в теологію. У Плотіна Бог – найвище духовне начало, в якому розум переважає над містикою. У протилежність християнському Богу – Отцю, Плотін розглядає Бога як безособове єдине. Бог в уявленні Плотіна існує не поза, а всередині Всесвіту. Спосіб проникнення Бога в світ прийнято було визначати як еманацію, тобто як витікання. Саме як витікання Бога в світ уявляв Плотін форми буття. А тому світ у нього являється божественним, оскільки перебуває в ньому в різних станах. Праксіологічні орієнтири Плотіна полягають у пошуках шляхів, принципів, форм, методів та засобів у спілкуванні з людьми, щоб нікого не образити, ні друзів, ні ворогів. Як повідомляв Порфірій, учень Плотіна, коли Плотін спілкувався з кимось, обличчя його ніби світилось, на нього було приємно дивитись, і сам він дивився на оточуючих з любов'ю в очах
і лице його сяяло добротою і виявляло в суперечках увагу і бадьорість. На закінчення розгляду філософської спадщини Плотіна підкреслимо, що перше, Плотін був прихильником Платона, а об'єктивний ідеалізм Плотіна принципово відрізнявся від об'єктивного ідеалізму Платона. В тому значенні, що в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього сущого Плотін проголошує єдине, яке існує не поза, а всередині Всесвіту. Знову відчуваємо, що тут не просто об'єктивний ідеалізм, а ідеалізм, замішаний на пантеїзмі. Друге. Плотін намагався втілити в життя модель ідеальної держави Платона. Цим самим він підкреслив, чи підкреслював, що людині властива мати не тільки потреби матеріальні, а й ідеали щодо державного устрою. І головне, Плотін не тільки пояснював світ, а й намагався його перебудувати, зробити більш людяним та щасливим. На все добре. Дякую за увагу. До побачення.